Леся Українка, конвалія, уривок. Росла в гаю конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди, під віцям широким. Та не того навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалі у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Тож панночка весело в вальсі закрутилась, а в конвалі головка пов'яла, схилилась. Ой, на балі весела музичка грає, конвалії та музика біде серце крає. Промовила конвалія: «Прощай, гай, милий, іди, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту квіточку з'їяла, кинула додолу.